Нещодавні трагічні випадки, що супроводжуються груповими загибелями дітей під час пожеж в Херсонській, Сумській, Миколаївській, Дніпропетровській та Київській областях, змусило представників відповідних служб та відомств ще інтенсивніше взятись за навчання населення правил безпеки життєдіяльності у побуті. Так, у Рівненській області вже створено спеціальні рейдові групи, до складу яких входять фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, волонтери, правоохоронці, представники територіальних громад, комунальних служб, що здійснюють обходи громадян у тих населених пунктах області, де вогонь господарює найчастіше. Працівниками Державної служби з надзвичайної ситуації спільно з фахівцями Рівненського обласного центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді у складі спеціалізованого формування мобільний консультаційний пункт соціальної роботи проводиться профілактично роз'яснення робота з сім'ями, що опинилися у складних життєвих обставинах та перебувають на обліку в центрах соціальної служби. З батьками та старшими дітьми проводяться бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами, пічним та газовим обладнанням. Окремо наголошується на неприпустимості залишати без нагляду малолітніх дітей в своїх домівках. Громадянам вручають листівки з основними заходами щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Також рятувальники надають практичну допомогу з усунення протипожежних недоліків, а ще проводять активну просвітницьку роботу зі школярами. Завдяки вашому уроку я зрозуміла, що в нашому житті буває багато екстремальних ситуацій і що нам треба в цьому житті не розгублюватися, а бути завжди зібраним, знати, що робити, але обов'язково треба прислуховуватись до порад старших, які нам дають, особливо такі поважні люди, як МЧСники, які завжди врятовують наше життя. Рятувальники переконані, що просвітницькі заходи є необхідністю сьогодення. Такі уроки у цікавій та ігровій формі дають надію, що важлива життєво необхідна інформація буде засвоєна кожною дитиною і, відповідно, трагедій у нас стане менше. Ірина Мороз, випуск новин.